Запоріжанка Вікторія у відділення «Укрпошти» прийшла обміняти старі лампи розжарювання на нові LED-лампочки. Про програму, яка в обласному центрі почала працювати 30 січня, дізналася від подруги. У дворі зняла, по кімнатам пройшлась, познімала. І допомога – це дуже гарно, і обов'язково підтримка, мінімум споживання електропостачання. Жителька Запоріжжя Зоя про обмін старих лампочок дізналася, слухаючи радіо. Принесла 10 ламп, бо не знала, що приймають тільки 5. Економія. Я всю життя стремилась економити на всьому. І на воді, і на електричестві, і на газі, ну, кругом. Клієнт може прийти один раз. Це одноразово, один раз може обміняти не більше 5 ламп. Якщо принесе, наприклад, на обмін 2 лампи, то повторно прийти обміняти ще 3 лампи він не зможе. Одну з ламп, яку принесла пані Тетяна, не обміняли. Жінка каже, не знала, що старі лампочки мають бути справними. Є написано, що такі не міняють. А на ціле ні? Вона не ціла. Написано, що старі лампочки, я не знала. 4-5 принесла, одну не вернули. Обміняти старі лампочки на нові – енергоощадні. Можна двома способами, говорить заступниця директора Запорізької «Укрпошти» Оксана Скачкова. Перше – це через Дію, і в такому випадку гарантовано буде отримана кількість ламп, яка зарезервована під клієнта. І друге – це прийти самостійно в відділення самохідом і отримати у разі наявності лампи обміняти. Якщо іменно під замовлення Дії він зареєструвався під конкретне відділення, то на цьому відділенні буде під нього зарезервована ця кількість ламп. Клієнт може звернутися до іншого відділення і отримати не через заявку Дію, та тоді його заявка через Дію буде автоматично скасована. Ідучи обмінювати лампочки на пошту, обов'язково треба взяти паспорт та ідентифікаційний код, а також знати свій номер телефону. Посвідка на проживання не дає право на отримання нових ламп, говорить Оксана Скачкова. Це повинен бути громадянин України, старше 18 років. Це може бути декілька членів родини. В сім'ї, наприклад, 3 члени родини, яких там старше 18 років, вони можуть прийти, обміняти, зареєструватися, або кожен може обміняти, зробити обмін ламп. Для обміну у місті Запоріжжя виділено 200 тисяч LED-ламп. Принести старі й отримати нові лампи можна в усіх міських відділеннях «Укрпошти», навіть за відсутності світла. Під час повітряних тривог відділення не працюють. Олена Пода, Владислав Каящук, Суспільне, новини, Запоріжжя.